Дорогі друзі, зараз я знаходжуся в круїзі по Середземному морю. Хочу з вами поділитися враженнями. Тут дуже гарно. По-перше, ми насолоджуємося морськими краєвидами щодня, коли прибуваємо в новий порт. У нас по маршруту є кілька країн, відповідно і кілька міст. Тому ми можемо насолодитися цими подорожами, не відриваючи себе від відпочинку. Коли ви попадаєте сюди, я вам даю 100%, що вам це дуже сподобається. Чому? Переваг дуже багато. Вам не потрібно носити за собою речі, вам не потрібно переїжджати з порту в порт. Вас везе кораблик. Причому не просто кораблик, це цілий круїзний лайнер. І знаєте, що мені найбільше тут подобається? Це те, що ти можеш вибрати собі до вподоби любий вид відпочинку. Хочеш – можеш бути на лайнері. Хочеш – можеш подорожувати по містам. А хочеш – можеш просто сидіти на палубі і спостерігати за новими краєвидами. Ви тільки погляньте, яка краса позаду мене. Це непередаваємі емоції. Цей круїз я запам'ятаю надовго. MSC Grandiosa, дякую тобі за цей чудовий, емоційний та повний, збагачений новими враженнями відпочинок. Дуже всім дякую, хто мене прослухав. Якщо ви хочете так само, як і я, відпочивати, будь ласка, звертайтесь. Я вам все розкажу і покажу. Це дуже просто. А основне, що це є дуже вигідно, тому що ви економите кошти, за рахунок яких можете ще раз відправитись в наступну подорож. Цілую, люблю, бувайте!